Я знаю те саме, що знає кожен українець. Всі читають пресу і бачать, хто до кого їздить і з ким зустрічається. До мене Коломойський не їздить. І зі мною не зустрічається. І в планах у мене зустрічі з Коломойським немає. Я знаю тільки одне, що після приходу Зеленського до влади повертаються всі регіонали, які 5 років ховалися. І коли вони повертаються, їх ніхто не затримує. Ні за розкрадені 6 мільярдів доларів із Приватбанку коштів українців. Де НАБУ? Чого воно те НАБУ мовчить? Приїхали ті, хто вкрав 6 мільярдів доларів українців з Привату. Держава, щоб врятувала цей банк, із державного бюджету заплатили майже 200 мільярдів гривень, щоб врятувати банки, вклади. Чому Зеленський? Ви чули хоч раз заяву від нього? Де гроші? Що він зробить, щоб вернув 6 мільярдів доларів вкрадених грошей? Де НАБУ? Чому вони не затримують тих колишніх власників банку, які вкрали ці гроші? Чому в Америці справи порушують? Чому в Америці розслідування проходять? А в Україні немає ні розслідувань, ні затримань, нічого немає. А ви вважаєте, що повернуть Приватбанк першому бенефіціару? Або це неможливо. Це неможливо. Повернення Приватбанку. Дивіться, Порошенко ж не Порошенко забрав у Коломойського Приватбанк. Порошенко був у Коломойського партнером. У них все було хорошо. До тих пір, поки МВФ заставив забрати банк у Коломойського. Чому? Тому що це пилісос був. МВФ надає кредити, Нацбанк надає рефінансування Привату, Приват через пов'язані контори переводить гривні в долари, виводить в офшори і там обналічують і ховають. Але фігурант... закривають ці дірки українці з державного бюджету за рахунок рефінансування Нацбанку. МВФ заставив забрати банк, закрити це Маріїнську впадину, закрити, чи Бермудський треугольник. Порошенко вимушений був зробити, бо йому поставили умову. Або ви закриваєте цю Маріїнську впадину, або не отримуєте кредиту. І все. Оце вся історія.